Ми знаходимося на стадіоні у парку Перемоги. Сьогодні до Миколаєва приїхав один з претендентів на вихід до прем'єр-ліги. Матч першого кола виграв «Металіст» 1-0. Чи відбудеться реванш, дізнаємось за 2 години. Перший момент у зустрічі створили гравці Миколаєва і одразу реалізували його. Роман Попов віддав пас на хід Артему Радченко, останній виконав простріл з правого флангу у центр штрафного майданчика. Там ніхто з гравців «Металіста» не зміг завадити Владиславу Войцеховському пробити в один дотик. Форвард господарів пробив у протихід голкіперу гостей Данилу Каневцеву 1-0. На 20-й хвилині корабели втратили можливість розвинути успіх. Захисник «Металіста» не втримався на ногах, м'яч дістався Владиславу Войцеховському, форвард пробив з розвороту, надійно зіграв голкіпер харків'ян Данило Каневцев, який скоротив кут обстрілу і відбив м'яч. Поступово гості перевели гру на половину поля Миколаєва. З дальнім ударом півзахисника гостей Дмитра Гранкіна впорався голкіпер корабелів Денис Старченко. На 39-й хвилині вдруге у матчі змінився рахунок. Півзахисник господарів Вадим Вітинчук віддав передачу за спину захисника «Металіста», а форвард Сергій Кравченко виграв боротьбу і пробив повз голкіпера 2-0. Одразу по перерві наставник харків'ян Олександр Горяїнов зробив подвійну заміну, випустивши Андрія Фаюка та Олега Синицю. Через хвилину після цього гості пропустили втретє. Капітан Миколаєва Андрій Ковальов отримав м'яч по центру перед штрафним майданчиком і, не намагаючись наблизитися до воріт, пробив у правий від голкіпера кут 3-0. Після цього гра не заспокоїлась. На 77-й хвилині господарі швидко вийшли з оборони у атаку. Андрій Ковальов у карній зоні обіграв Дмитра Поспєлова і захисник харків'ян руками відштовхнув суперника. Арбітер призначив пенальті. Захисник Богдан Кушніренко виконав 11-метровий сильно, але на шляху до сітки воріт стала попереччина. До фінального свистка командам більше не вдалося змінити цифри на табло. 3-0 переміг Миколаїв. Коментувати нічого, тому що... Коментувати немає чого, тому що сьогодні на полі одна команда була – Миколаїв, а друга команда – наша. У нас не було... Я, чесно, за свою кар'єру гравця, і зараз вперше таку безвольність та безхарактерність бачу. Тому коментувати немає чого. Дякую, до побачення. Я сьогодні доволен і результатом, звісно. Я сьогодні задоволений. І результатом, звісно. Тому що все-таки ми забили 3 м'ячі, могли забивати ще. Що стосується гри, ми сьогодні використали ті тактичні помилки, які були у «Металіста». Тому що ми розбирали їх матчі, були у попередніх іграх, і ми їх використали. Використали простір, ми використали швидкість, тому що ми розуміли, що є захисники, які поступаються швидкістю нашим гравцям. Я вважаю, що ми заслужено сьогодні перемогли. Тому що практично ми не дали нічого створити «Металісту» біля своїх воріт, за виключенням деяких епізодів. Здобуті 3 очки дозволили команді Сергія Шищенка закріпитися на 9-й сходинці і зберегти шанси посісти місце на ще вищих щаблях турнірної таблиці за підсумками сезону. «Металіст» після поразки дав шанс своїм конкурентам за 2-е місце випередити себе. У наступному турі харків'яни прийматимуть рух, Миколаїв на виїзді зіграє з передостанньою командою першої ліги «Агробізнесом». Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.